Дуже приємно, що ми перемогли. Якщо так бути відвертим, дуже гарний перший тайм і дуже сумбурний другий тайм. Чи це психологія, чи це, скоріше, напевно, психологія, або усталість після кубка. Ну, якийсь він сумбурний, не такий якісний, як перший. А по грі, то, ну, забили два м'яча і втримали перевагу, але хотілося більше в атаку в другому таймі. Тому що в другому таймі ми загалом майже не атакували. Ну, він зіграв на кубок 90 хвилин, і дійсно він пропустив три неділі, і на моїй пам'яті, скільки ми, я в команді і Саня зі мною в команді, то це перша травма, яку він отримав на такої великої, ну, по часу. То йому важко, він завжди привик бути в тонусі, завжди грати, є лідером команди, і, ну, при його комплекції дуже важко набирається форма. І зараз немає ніяких там питань до Жеки Задої і Ваді Кам'яка. І то вибор йде на їхню користь. А Сані, да, треба набирати, тому що йому не пішло на користь, тому що він пропустив. Але він все одно наш віце-капітан і лідер команди, ми на нього розраховуємо.